Сьогодні у програмі своїми кардинально різними життями обміняються справжня гутаперчева дівчинка. Я артист і працюю в шоу. Та працьовита студентка. Заробляю я до 2000 гривень. Чи витримають дівчата бурхливі ритми чужих життів? Який ужас! Які завдання їм будуть по силах? А від яких вони ледь не збожеволіють? Так, це одно ощущення, що ти просто задолбався. Чи допоможе панянці гранд-пліє за ці 3 дні? О, я навіть не можу дивитися на це. Та чи зможе селянка відпочити хоч трішки? Воно мені по вулиці, там лази. Надемоційна історія про столичну казку та сільські будні готова. Приємного перегляду. Київ – осередок культурного життя нашої країни. Тут мешкають амбіційні та талановиті дівчата, як наша перша героїня. Мене звати Полежаєва Кристина, мені 21 рік, сама із Харкова, але проживаю в Києві. Більшу частину свого часу я проживаю за границею, оскільки я артист і працюю в шоу. Це моя нова квартира, зовсім недавно мені подарував її мій любимий чоловік. Та предназначена для мужчин. Мені повезло з моїм мужчиною, і він дуже любить готувати. Свого любимого мужчину я встретила в зрительному залі во время моєго шоу. Він подошел ко мені, подарив мені цвіти і сказав, що йому дуже понравилось. А вот это моя спальня, моє самое любимое место в моєму домі. Вот в этой вот маленькой коробочке мені знаходиться дуже багато денег. Вот этот вот красивый перстень мне привез мой молодой человек из Дубая. Мой скромный бюджет в месяц – $3000. Это то, что я трачу на одежду и на косметику. Те самые дорогостоящие покупки, конечно же, обеспечивает мой молодой человек. Пальто. Я его купила в Италии. Это Donna Karan New York пальто. Я купила его за $800. В этом плаще я выступаю, пою, танцую. В общем, работаю свое шоу. Джеффри Кэмпбелл. Это мои самые любимые босоножки. Купила их за $1200 в Италии. В свободное время между моей работой, шоу, постановками, тренировками я занимаюсь воздушной гимнастикой. Это помогает мне отвлечься и почувствовать, как развивается мое тело. Я верю в то, что в каждой жизни есть свои прелести. Даже как бы плохо не отзывались о сельской жизни, я уверена, что в этом образе жизни тоже есть свои плюсы. И, конечно же, я хочу испытать это на себе. На Львівщині у невеликій, проте дружній родині виросла скромна та працьовита селяночка. Мене звати Таня, мені 19 років. Я живу в селі міського типу Дублян. Село як село. Це мій будинок. Ласкаво прошу. Тут у нас качки, і кури, і гуси. В нас є ще також домашнє господарство. І корова є, і свинки є. За ними, звичайно, треба прибирати. Буде в нас за це м'ясце, сальце, холодець на свята. З моменту свого народження я живу у будинку, який построїв мій дідус. Будинку вже майже 40 років. Це наша зала. Тут ми з цією родиною збираємося. Тут є наш піц, за допомогою якого ми гріємося. Майже в кожному селі є опалення таке, як в нас. Піци. Піц є в кожній кімнаті. В цій кімнаті нереально крутий диван. Самий модний диван на село. Цей диван привезли з самого Закарпаття. Закарпатський фірмовий, брендовий диван. Це наша кухня. Вона і дуже велика, простора, тому тут без всяких питань поміщаються 2 господині. Живу я з мамою, братчиком та татом. Тато вже пару років знаходиться за кордоном, працює там. Це моя кімната. Тут я проводжу свій вільний час, навчаюся. Тут всі мої речі. Частинка мого життя. Заробляю я до 2000 гривень. На себе тратиться по мінімуму. В секонд-хенді, перший день завозу. Оце, напевно, таке одне з дешевих моїх платів, куплене, звичайно, на секонд-хенді. Коштувало воно близько 2-3 гривень. Танюша в мене, коротше, красива дуже дівчина. Все гарно, блін, і вперта. Ту панянку тут не жалійте, якраз ганяйте. І хухає по
прибирає, і хай там погодує то все, хай на собі відчує якраз то сільське життя. Взяти участь в проєкті я вирішила для того, щоб хоча б на пару днів побути такою фіфою з міста. Бляха, скільки грошей там можна десь затратити, от я хочу на це подивитися. Мандри чужими життями розпочаті. У місто Самбор зі столиці прибуває рудоволоса бестія. Тут на неї чекає густий туман та перші завдання. Вітаю тебе на Львівщині. Зараз ти маєш дістатися до свого нового будинку. Шукай маршрутку до села Велика Озимівка. Далі топай пішки. Ого, на каблуках. Як оглянеш дім та пізнайомишся з моєю родиною, час готувати смаколики. Моя мама все пояснить. Залишаю тобі 9 гривень. Очень мало. За них не проживеш і дня. Насправді, витрачати тут особливо нема на що. Тож, роздивися навколо і шукай дорогу додому. Мені стало дуже страшно. Я одразу поняла, що я попала не в саме лучшее місце на землі. І чувствую себе просто в романі Стівена Кінга. А подскажіть мені, будь ласка, як я можу добратися до села Озимівка? Скажите, пожалуйста, а Велика Озимина? Сідайте на другого. Вот в этот жёлтый автобус, да? Хорошо, спасибо большое. А сколько стоит билет? 9 гривень. Отлично, у меня как раз 9. Я на самом деле привыкла ездить в комфорте, в кожаном салоне с моей любимой музыкой. Там было совершенно по-другому, я чувствовала себя как будто на американских горках. Недовго каталася паняночками дорогами нашої батьківщини. Жовта автівка домчала її швидко. Куди йти, звісно, я не знаю. Пойду прямо. Поки я бачу тільки кладбище і могили. Пешком ходити я не привикла. І ще з чемоданом, який дуже тяжелий. Капець. Я наконец-то приближаюсь к домам. Я дуже сподіваюся, що мой не крайній вот кладбище. І мої догадки по поводу хоррор-сторі підтвердились. Поки панянка блукає сірими просторами Львівщини, селянка прибуває до столиці. Тут на неї вже чекає подруга панянки на шикарній автівці. Привіт. Таня. Мене звати Юля. Дуже приємно. Я подруга Крістіна, і зараз ми поїдемо к ній домой. Добре. Марки я не знаю, але така чорна, така легкова. Це для мене така... Ми зараз до неї їдемо додому, а чим вона займається? О, Кристина — це дуже ярка, екстраординарна личність, яка молодошно танцює, поє. У нього дуже активна життєва позиція, тому вона завжди во всьому. І сказати так конкретно навіть дуже складно. Буде цікаво відчути себе в ролі там, актриси, танцівниці і побувати в, ну, на її місці. Досить таки цікаво. А чого ждеш до цієї програми? Приїду, от, знаєте, в селі будуть говорити, я там їздила, я буду всім розказувати, як я час провела, я такою пані була. Йо-майо, такі височезні будинки. Таких я бачила тільки з екрану телевізора, а тут так, так голову вверх, там поверхи і поверхи. Тань, тобі Крістіна передала письмо? Угу. І це ключі твого нового дому на ці 3 дні. Дякую. Тобі, тобі добре провести час, щоб ти отримала максимальне кількість емоцій. Далі ви побачите, чому панночка злякалася місцевих зручностей. Господи, ні, пожалуйста, тільки не туалет. Перше враження селянки від нової домівки. Офігеть. Дуже... дивні ритуали у селі. Я чувствуюся яким-то дьяволом. Та тягар чужого життя у місті. Такі муки. Я не готова таке кожен день проходити. Не пропустіть найцікавіше. Який ужас! Ні, все це досить! Тет вражає. На Львівщині паняночка нарешті допленталася до нового дому. І, незважаючи на втому, все ж вирішує роздивитися свої володіння. Дом большой. Мені кажется, должно бути уютно. О, Рекс. Рекс. Господи, ні, пожалуйста, тільки не туалет. Як у мультики Шрек. Ні,
ребят, ну блин, господи, так... Это то, чего я больше всего боялась, и меня это, в принципе, и ожидалось. Гути! О боже, фу, как здесь грязно. Вау, они такие красивые. Кто-кто, а гуси здесь живут достаточно хорошо. Капец, вот это вонь. Просто глаза режет. Я даже не могу ни с чем сравнить этот ужасный запах. Боялась, чтобы просто не потерять сознание там. Просто захотелось оттуда бежать и больше никогда в жизни туда не возвращаться. О, корова, господи, класс, такая красотка. Боже, а как же к ней подойти? Она меня хоть не покусала. Вау, какая классная. Коровка. Я всегда мечтала коровку погладить, никогда этого не делала. Здесь намного лучше, чем у свиней. Увидимся еще, пойду смотреть дальше. Пока-пока. О! Ура! Тепло. Тепло – это то, чего я больше всего хотела. Дом кажется большим достаточно. Дизайн, конечно, не так, как у меня. Дом старенький, ремонт давно делался, безвкусно, стиля никакого нет. Скажем так, жить, лишь бы жить. Ура! Yes! Ура, туалет! Радость дня! Бачиш? То не кажи гоп, поки не перестрибнеш. Дивися далі, може ще щось цікавеньке знайдеш. Це, видимо, гостинне. Вау, печечка. Ого, така гаряча. Клас. Я такого ніколи в житті не бачила, тільки в мультиках. Це, я так розумію, кімната нашої селянки. Я би не сказала, що це похоже на кімнату якоїсь дівчинки. Обична кімната. Фотошоп творить чудеса. Виглядить, якщо чесно, дуже безвкусно. Я не знаю, куди таке платье, в принципі, можна одягти. Може бути, це її випускне платье. Вряд ли би я одягла таке платье на випускне. Біле платье. Тряпочка. Мені кажется, та секонд-хенд. Я би таке платье точно не одягла. І взагалі, в принципі, її гардероб такий, скажімо, економ-варіант. Там, поки ти роздивлялася сукенки та ковтинки, додому повернулася родина селянки. Біжи знайомся. Здравствуйте. Привет. Привет. Как тебя зовут? Вода. Як тебе звати? Я мама. Мама Мироса, напевно, чи як буде? Весела дівчина, там поспіхається, руда. Гарні враження. Сама я із Харкова, но живу я в Києві, і ваша дочь сейчас в Києві. Я работаю в танцевальном шоу-балете, поэтому в Украине бываю достаточно редко. Ну, не знаю, нас тут таким не заробляють. Так вот, трошки воно дивно, що вона вдома немає, мама її відпускає. І дівки в нас от, більше такі домашні. Ну, як тобі, сестричка нова, Вадимчик? Файно. Файно? Спасибо. Клас. Я сразу поняла, що мені буде дуже приємно з ними знаходитися, дуже комфортно, і я, може бути, буду себе чувствовать як вдома. Поки панянка вже освоюється в новому домі, селяночка тільки знайомиться зі своїми тимчасовими хоромами. Прикольно. Класно так. Квартирка маленька, але вона чимось мила дуже. Тобто ти мені такої ще далеко? Напевно, тільки в ресторанах харчується. Офігеть! Так. Ой, кім'ягеньке. Все, класно. Тут три дня буду якраз спати. Більш погляд і здивування прийшло на стелю. Тому що такої я ще не бачила. З різними сітками, такими балками дерев'яними. Якби в нас в селі така стеля була, в нас точно би голуби позаводили на ній. Як миленько. Що це таке? На апельсин не похоже, на лимон теж. Це екзотичний фрукт помело. Скуштуй. Воно не дуже файно пахне. Таке собі. Не очень. Добре, що в нас такого і немає. Ліпше свої. Бляха. Правда, в мене доріг нема на таких ходити. Але я би в таких ходила. Ну, йти я можу, ходити я можу. Мені бабця має подібну. Ого,
І навіть не знаю, хто в такому ходить. Смаки в тих панянок. Рукави малуваті з досраку закрили. В жопу тепло. Мені таки не пасує і впевнено, що не йде. Вже за фірма якась. Дюкі що? Бренд Дюк-Нюк. Ну, майже. Бренд Донна Карен Нью-Йорк. Тут троє можуть легко вміститися. Так просторо. Ванна велика, в мене менша. О! Все, класно, красота. Так, і тут тако піни багато. Це ти ввечері зможеш релакснути, а зараз на тебе чекає конверт із завданнями. Сьогодні екстремально нові та екзотичні емоції доповнять твоє життя. Будь готовою до пригод. Твій бюджет на 3000 гривень. Успіхів, Христино. Я стільки в місяць не трачу. Важко ж тобі, напевне, буде стільки за день витратити. А на Львівщині нова мама вже познайомила паняночку з кумою Марійкою, і Христинка нарешті дізнається, що смаколик на вечерю – це качечка, яку треба обпатрати. Який ужас! О, гарячо, гарячо. Ну. Та запашок просто піпець. Як тако? А, ще й общипати надо. Ну. Та кошмар. Швидше, швидше. Так. Та куди ж ви? Треба купити, потім не поскупаєш. А, ну. Я лучше б в магазині купила вже обскубленою. Хоч і нарікала, і гидувала, проте доскубла качечку. А треба ще й обсмалити. Став сюди між вили. Став. Да. Так. А, жирна курячка. Так. Ого, тяжола курятина. О, та куриця гриль. Ні-ні, хай вже просмажу, файно. Все? Так. Я чувствуюся яким-то... Дьявол! О, давай, давай! Бідна курочка. Ну як? Може бути. Все. Все. Тримай, тримай. Ура, ура, ура. Зараз намити її, а потім дам її розрізати, витягати всі кишки геть. А, теж кип'ятком? Ну, а як же? О, давай! Ні, стоп, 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 гарячо, гарячо, гарячо. Давай, давай, кип'ятку. Щас, да, да, да. Ти собуєш кип'ятку? Я, так, да, очень боюсь, це дуже гаряча вода. Навіть помити не вмію. Взагалі нічого не вмію, значить, виходить. Взагалі. Те, може, є? Є. Так. Не готуєш такі блюда всякі? Так він мені готує. Ні, а чого? Що, він мені готує. Та, ти ні? Ні. У нас так, у нас чоловік працює, жінка готує. А, ну а нас... у вас як? Чоловік і працює, і готує. Ти що робиш? А, ну, я займаюся своїми любимими ділами. Я танцюєш? Так, да, пою. Я радую свою мужчину, своєю красотою. Не зрозуміла, чому з неї той мужчина? Що з нею можу робити? Готувати мені було не трудно, оскільки зі мною була і кума, і мама. І спеціями, солью, приправами натереть мені було совершенно не трудно. Я думаю, і будь-яка дура справиться. Так. Попробуй, Христина, так? Я перша, так? Да? Ага. Ми подивимося, як ти смакуєш, то, що ти наготувала. Окей, попробуємо. Може, ми не ризикнемо? Ну, як? Вкусно? Да, достатньо вкусно. Я думала, стоїла чекати худшого, да, на самом деле, дуже вкусно. В общем, качка була чуть недосмажена, сухою і мало було спецію до неї. Тому вона така вийшла. Вчитися і вчитися треба її готувати. Поки родина Безгацьких продовжує насолоджуватися недосмаженою качкою, у столиці на Таню чекає справжнє випробування. Доброго вечора. Таня. Меня тоже зовут Таня. Очень приятно с вами познакомиться. Сегодня мы будем заниматься профессиональной растяжкой, как Кристина. Шнурки какие-то там до потолка причеплені. Коврики. Думаю, о, буде зараз весело. Ой, може, досить? Еще нет. И раз, два, три, четыре. Досить. Тут, в принципе, для мене саме перше зразу вправа була досить таки вже тяжкою, важкою, болючою. Давим раз, два, три. Ні. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще чуть-чуть. Отлично. Оп. Ой, падаємо. Ой-ой-ой. На эту ногу. Боже. Сильнее было.
Ні, що ж ви з людьми робите? Я розстроювалася, тому що в мене не виходило. Я не могла, мені не вийшло, з мене боліло. Боже, а для чого це взагалі роблять? Для того, щоб бути еластичною. Не можна якось інакше, так безболісніше. А для жінського організму це дуже полезно. Я вже не розтягуюся, така була. Убитий лебідь. Ой, лебідонько, це ж тільки початок. Зараз час приступати до заняття гімнастикою на полотнах. Воно витримає мене? Всіх витримувала, всіх. По телевізорі бачила, також воно виглядає, дуже легко то робити. Там сів, покрутився, перевернувся, що тут такого? І ноги. Раз. Ага. І два. Чому я так сумніваюся в мене? О, отлично. Отлично. О, бляха, як звідси злізти. Піднімаємося, це два. Отлично. На локті переходи. На локті. Добре, коли вмієш, там розтяжку якусь маєш хорошу, а не отак хекаєш зразу, зробила заняття і видихаєш. Раз, два. Ласочка, може вже не треба. Чотири. Раз. Давайте два, закінчимо. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну все вже, на тому досить, мені вже такі муки. Я не готова таке кожен день проходити. Я на тому закінчую. Напевно, мені найбільше запам'ятається. І по відчуттям, і в пам'яті. На цій болісно приємній ноті закінчується перший день реаліті-експерименту. Змучені, проте розохочені дівчатка солодко засинають у своїх тимчасових ліжечках. На Львівщині сонечко встало раненько і розбудило панянку своїми першими промінчиками. Христинка одразу помітила свої завдання на сьогодні. Доброго ранку, квіточка. У тебе попереду вкрай насичений день, сподіваюся, ти відпочила. Зараз треба попіклуватись про всю нашу худобу. І наостанок на тебе чекає трохи прибирання. О, прибирати я не дуже люблю. Гроші тобі сьогодні не знадобляться. Збирайся хучіш, мама вже зачекалася на тебе у дворі. Доброго ранку. Доброе утро. Так. Христин, ти от зранку приймаєш утренній туалет, як той. Все. І так ти от маєш коровку тут все почистити, прибрати. Ото все скидуєш і виносиш ззаді отут. Вона от така вся, я така, я і тут Ольчика Бона звізда. Я думаю, вона з тим не справиться. Потім заганяєш свиней, закриваєш і готуєш їм їсти. Так, приступ починаю я з коровки. Ага, да. Потім йдеш до свиней. Ой, ой, фу, так, як тяжело. У мене сложилося відчуття, що вона взагалі цілу неділю там навалювала, готувалась к моєму приїзду. Зараз як щось ранет на мене. Ни за что не хотела бы поменяться с Танюхой местами. Мне кажется, девочка должна быть девочкой. Она должна ухаживать за собой, заниматься собой, следить за своим внешним видом, за запахом в том числе. Это было очень тяжело этой лопатой нагребать в это ведро. Но потом, когда я подняла ведро, я поняла, что лопатой нагребать было намного легче. Все, засыпать надо, которая осталась. Дивіться за мить. Чи добрим виявиться ранок у селі? О, я даже не могу смотреть на это. Зимова прогулянка у човні. Сільське буття по-панськи. Так, це одно відчуття, що ти просто задолбався. Та чи витримає селянка настільки екстремальну фотосесію? У мені то буйну не давайте. Тільки для вас найгарячіші емоції. Я ще не накрила. Не перемикайтесь. У селищі міського типу Дубляни панночка вже прибрала корівник, на черзі свинарник. Запах просто невыносимый. Глаза режут, сознание теряю. Если мне казалось, коровник это было ужасно, но нет. Свинарник переплюнул просто все самые-самые вонючие места, которые только могут быть.
не могу просто даже вдохнуть. Я не дышу. Я сейчас сознание потеряю от нехватки воздуха. Я даже не могу смотреть на это. Ура! Последнее яйцо. Я вообще не представляю, как они там убирают. Хотя, мне кажется, они там как раз до меня и не убирали. В общем, Крис, ти зможеш? Це точно. Залишилося зовсім трошки. Приготувати сніданок свинкам та нагодувати їх. Це похоже на ту ж, яку я тільки що оттуда винесла. Буду мішати вилами. О, ідеально просто. Фух, блевотина какая-то. Боже мой, так, хоть бы себе в обувь не налить. Стоять, сейчас будешь шпировать. Свинина жирная. Я еще не накрыла. Ладно, отнесу пока второе. Мелодия свинарника. Сомневаюсь, что кто-то тоже бы согласился на моем месте вот зайти вообще в этот весь свинарник. Коровник, а я красава. Хартина зробила то так, на тя бляп, аби відмахатися і все, щоб певно, що до такої роботи Христину я більше звати не буду. Напевно, вона не дуже засмутиться з цього приводу. А у Києві селяночка нарешті виспалася до схочу. Прокинутися її змушує тільки цікавість. Що ж підготував день грядущий? Доброго ранку, Танюшко. Сміливість тобі допоможе отримати максимум задоволення. До здійснення мрій один крок. У тебе 8000 гривень. Ого! Цікавого дня, Христина. Вдягайся якомога тепліше і вирушай на зустріч шаленому адреналіну. Доброго дня. Привітають. Максим. Дуже приємно. Думаю, що мене під воду пустять, чи що плавати під водою буде. Зима ж. Штука називається буєр. Блін, якась ніби лодка, ніби й сани. Таке непонятне. Буєр в переводі з англійського язика – це льодова яхта. По льоді кататися на яхті я такого не чула. Там коньки, лижі, санки – все. Моя фантазія ограничена. Її скорість може досягати до 125 км в час. Твоя задача сьогодні – управляти цією яхтою. Управляти? Управляти. Это адреналин, который будет течь у тебя из ушей. Адреналин? Да. Это все заради того адреналина? Да, это все ради удовольствия. Тормоза в этой штуке нет. Конструкция останавливается только если мы станем нашим носом против ветра. Выпустим ветер из парусов, и тогда мы останавливаемся. Угу. Сідаємо. Штурвал ровненько. Рівно. Смотри, туди штурвал. Опа. Інструктор, який все показав, розказав, допоміг, там отак мені тикав, куди мені повертати, а то я би точно кудись залетіла там на тому буярі. Та штука нереально екстремальна. От як є в кожного, як у когось така можливість, вже раджу всім. Це було вау. Це емоції зашкалювали, пищала, кричала, але вже від радості. Видно было, когда она вжималась в руль, глаза округлялись, и ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я у нее спрашивал, еще быстрее? Да, да, давай еще быстрее. На гонках. Чимось подібно я собі уявила, то я в такому фільмі, і я от на таких гонках собі так роз'їжджаю на тому буярі. Круто, вже нереально, просто емоції зашкалюють. Я, напевно, що такого в житті не бачила і не чула. Блін, вже! Клас! Дякую, дуже дякую. Молодець. Взагалі, ну, крута штука. Всім рекомендую. Це реально було Я ту назву цієї яхті на льоду перепитувалась, певно, 10 разів, щоб приїхати додому, щоб я точно назвала, що це був буєр. А на Львівщині панянку також чекає робота на свіжому повітрі. Щоправда, трішечки важча.
Ти береш ті коврики, ота як Таня, грузиш їх на двір, виносиш. Тобто я сама їх повинна винести? Ну, а як же то? Я тобі мітилку поможу принести той. Виносиш сніжок, розкатуєш сніжок, наносиш той, і отою драпачкою драєш. Гарно, щоб мені чистенько було, Таня приїде провірить. Так що я тобі спуску не дам. Зайшла я вже в... уставшая. У меня уже вообще не было ни сил, ни настроения, ничего. Я думаю, когда же это все закончится? Та, ти щось слабачка. Слабак ти, Христина. Ну, що тут ти? Вважаєш, що ти танці тягнеш туди-сюди? Так, ні, я по одному. Так раз. Вись роби, ну. Йо, Христа, давай. Пішла. О, молодець. Так, винось, винось туди. Вони просто тонну весять. Все, вот так. Ну, давай, давай. Быстро темп, фитнес, раз-два, раз-два. Мне вообще было очень, очень тяжело, но я думала, соберусь мыслями, без последних сил, быстро вынесу эти три ковра и покончу с этим. Там. Красная дорожка. Идешь и сам себе разворачиваешь. Ну, ты звезда, ты танцюристка. Скоренько, пока Ничка не зайшла. Йо. Поможем, Танюш, она там развлекается, тусуется. А ты тоже, ты давай танцюй гарно, все, то, все. Ага. Дома курів нема? Нет. А, блін, ні. Купиш одного. Собі. Я тобі подарую, хочеш? Ти собі візьмеш. Видно, що ти вдома той. Ти прибираєш вдома? Часто? Не часто? Ой. Нет, ніколи. Я не сорю вдома. Ну, як то не сорю? Ти там живеш, як то можна жити і щоб там чистенько було? Сама таким не займаюся. А хто? Прибиральниця? Конечно. О, ну тут бач, нема, ми тут все самі мусимо. Вот так пахать с утра до ночи, у тебя не остается сил не на то, чтобы привести себя в порядок, заняться саморазвитием или какими-то любимыми делами. Ты будешь ходить с грязными вонючими ногтями, с грязной головой, потому что тебе уже под конец дня уже ничего хотеться не будет. И о каком счастье и благополучии может идти речь. И вообще складывается одно ощущение, что ты просто задолбался. Все? Молодець є? Молодець. Молодець, коли до хати занесеш, то все. Давай. Ну то як-небудь. Туди-сюди, той, чим поскорше, я все, срубати до хати. І нафіг мені ті коври, хай Таня їх чистить, приїжджає. Поки паняночка доносить килими у хату, у столиці на Таню чекає знайомство з роботою Христинки. А саме, участь у фотосесії. Привет, меня зовут Дима, я фотограф. Сегодня у тебя экзотическая фотосессия. Кристина приготовила тебе некий сюрприз, скажем так. Я навіть перше не зрозуміла, що це фотостудія. Я перше подумала, що може щось зв'язане з танцями, тому що дуже велике місце. Ти як себе чувствуєш? Какое у тебя сьогодні настроєння? Все супер. Супер, хорошо. Так що налегке. Перелякалася. Блін, мене будуть зараз фоткати. А як я виглядаю? І тому подібне. Такий ступор був зразу. Саме більше турбує те, що я не знаю, що далі зі мною буде. Чого? Що мене чекає? Ізначально, як і більшість людей, вона показала себе доволі застінчиво, вона була закрита. Ну, це, я думаю, розпространена проблема. Ще чуть ніже голову. І ще чуть-чуть. Ось так. Ой-ой-ой! І тільки я розслабилась, і тут заносять цей реквізит. Блін, саме більше, що я боюся, то змії. І якраз її з ними мала фотосесію. І то не одна, не дві, а було їх щось п'ять. Вона вже сичить на мене. Бері, не бойся. Я думаю, больно не буде. Це ще не страшно. Тихо, спокійно. Воно мене не задусить. Які відчуття у тебе перші? Та ну нафіг! Посмотри сюди. Чуть-чуть розслабся. Боже, у нас це чайно. Получиться у тебе? Очень красиво. Очень. Боже, то я би кинула і тікала. У мені ту буйну не давайте. Це мальчик. Та вашу мать. Вони були всі противні, але маленькі. Менші мені, певно, були страшніші за ту велику, яку була.
тому що вони на мене більше шипіли, пообтискали мені горло, думаю, блін, ще зараз тут мене задусять. Ти хорошо держалась. Это достойне уваження. От видиш, нічого страшного не случилось. Мені все здавалося, що робота фотомоделі дуже проста. Дуже. Ну, але вийшло так, що це неправда, я помилялася. Ось і добіг кінця другий день чужого життя. Змучені та перенасичені враженнями дівчата зараз мріють тільки про м'яке ліжко. А мрії збуваються. Останній день обміну життями знову починається у селі Дубляни. Рудоволоса Бестія навіть уявити не може, що для неї приготував цей день. Сьогодні треба зробити копійчину. Не знаю, що це таке. Моя кума дасть все необхідне. Після причепури мого братика використає весь свій креатив, аби зробити малому найстильнішу зачіску. Вау! Ввечері, я сподіваюся, я не буду за тебе червоніти. Успіхів! Оф. Та перед тим, як відпочити увечері, у тебе ще повно справ. Тож підводься і до роботи. Добрий ранок. Доброго ранку. Дамо Кристина доїти корову. Ого, вау. Заходь. Я почему-то ждала этого задания. Я думала, что будет задание доить корову, и мне всегда было это интересно сделать. Поэтому это задание меня не расстроило, а обрадовало. Берешь, завязываешь хвостик спочатку до ноги. Как это сделать? А вы ее не купаете, да? Аж літом. А, раз в год. Так. Щоб не розслаблялась. Так. Так, миєш вимня, бо чистесеньке. Угу. І потім доїш. Оце ведро подоїш. А як доїть? Ви ж не покажете? За цицьку так будеш тягнути. Просто тягнути, все. І молоко має йти, так? Ага. Хорошо. Якщо чесно, я думала, що потрібно буде тільки підійти і подергати за доєчки. Ну, вона така фіфочка, не знати, чи вона взагалі і подоє її. Вона навіть до вим'я може не дотолитися. Вона така а-а-а. Головне, щоб коровка від мене не убіжала. Господи, я хоч я не подаю цією тряпкою. Навіть туди не смотрела, тому що я не знаю, вим'я мило чи не вим'я. Ну, вроді вим'я. Замить на ваших екранах. Чи здобуде пані молочка? Ну, коротше, я не знаю, не дається. Біла заздрість у місті. Яку зачіску начаклує панянка? Ну нічого, зробимо ще вторую проплечину. Та неймовірне перетворення селянки. Перший раз себе бачу такою. Прям як модель така була. Це варто побачити. Залишайтесь на ТЕТ. На Львівщині Христинка вже вичистила вим'я до блиску. Залишилося лишень подоїти рогату. А мені не доїться. Блін, треба об'яснити, як. Я не розумію, якщо чесно. Може, вона помасажирувати? Господи, тут ще так воняє. Хорошо, що я прибрала тут вчора. Ну, коротше, я не знаю, не доїться. Я смотрю на вим'я, вим'я смотрить на мене. Я вже эти доечки уже и помассажировала, и помяла, и подергала, и подавила. Уже и в дырочки там позаглядывала. В общем, массажировала, да массажировалась. Ого, получилось. Вау, ура. В общем, если вдруг меня занесет в село, куда-нибудь в глушь, без работы я точно не останусь. Коров доить умею, убирать умею. Что еще умею? Только у меня пошел процесс, только молочко начало литься. І тут та-да-да-дам. Нет, за что? Я же только прибрала недавно. Это победа. Хорошо, хоть не в молочко. Фу-фу-фу-фу, как воняет. Все, до свидания. Я даже не, от себя не ожидала, что я смогу вот надоить целое ведро. О, молодець, надоїла. Мойся, лишиш доїти? Ні, спасибо. Ну, я здивувалася, коли надоїла. Я була в шоці. А у Києві тим часом Таня тільки розплющує заспані очиці. І одразу до завдань. Привіт-привіт. Ти дізнаєшся, що таке цілковитий релакс?
і втратиш голову від насолоди. Дозволь собі сьогодні ні про що не турбуватися. Столиця вміє підкорити кожне серце. Так, твій бюджет на сьогодні 15 тисяч гривень? Так-так, сонечко, і ні в чому собі не відмовляй. На тебе вже чекають у салоні краси. Рада приветствовать вас в нашем салоне. А у вас сегодня будет чудо-программа «Турецкий хамам». Что это такое? Якийсь там хамон. Хамон, ну, їдять хамон. А що, годувати мене будуть чи що? Турецький хамам – це дуже волога баня. Ідеальне місце для масажів та пілінгів. Шургати. Він почав мене шургати отою такою рукавицею. Ми з мамою зазвичай в цій каструлі так шурнуємо до блиску. Тут я бачу подібне, що стільки людей там натирають. Такий одразу розслабон, тіло віддихає. У мене було, напевно, ще в дитинстві такому ранньому масаж на сколіоз. Такої процедури я не чула, не пробувала, і навіть подібного в мене не було. А тепер, Тетяна, ми готові робити мильний масаж. А стільки я в житті не бачила піни. О, класно! У мене прям так, пінна вечірка. Боже, лежу зараз і сама собі завидую. Просто план таке відчуття, якби мене ковдрою якось накрили. Якби були кошти раз там в тиждень, раз в два, отак піти і розслабитись було б дуже добре. Христині я на рахунок цього по-доброму заздрю, що так можна собі відпочити, кайфанути. Вдох, видох. Блін, як шурнули на мене льодяну воду, я там пищала, як має бути. Як ви себе чувствуєте? Подобається? Взагалі, це капець просто, особливо оцей ваш... Чекав, раз не пролівець чашки. Розслаблена та оновлена селяночка повертається додому. А тут на неї чекає персональний стиліст-візажист, аби створити новий неповторний образ. Тим часом на Львівщині для панянки нова матуся також приготувала салон краси. Таня в нас Вадимчика стриже. Нам треба гарно підстригти тут височки ззаду, так боксиком. Ножнички. Таня справляється. Хорошо. Я смотрю на ножницы, у них ручка отпадает, ножницы не соединяются. Вообще понятия не имела, как я буду вообще с ними справляться. Я никогда никого не стригла, но я очень часто видела, как это делает моя мама. Может быть, у меня получится, на что я очень рассчитываю. Постараться я должна на все 100, потому что ребенку еще с этой прической в школу ходить. А Танюша этими же ножницами стрижет, да? Да, она файно стрижет. Да, ну я тоже постараюсь файно. За что бы я ни бралась, у меня всегда все получается. И что там ту стрижку? Под стригу коротил и все. Что-то я тут немного перестаралась. Ну ничего, сделаем еще вторую проплешину. Ай! Ой, прости. Сори. В итоге у меня получились какие-то проплешины за ушами, между ушами. Челку я перестаралась, перестригла и поняла, что выкручиваться буду только укладкой. Господи, да помоги мне. Ну что, ты готова видеть результат? Угу. Уверен? Ну как? Погано. Погано? Да. Чего? Я вот такого страшного не люблю. А, тогда сейчас я сделаю, чтобы было гад. Пожалуйста, давай, оцени. Файн. Ура! Мама! Ух ты, Вадим, ты типа эксклюзы умеешь? Ну, для меня это что-то новое. Я так до такого не привыкла, не звикла. И не хочется ніби її обидеть, але то було. Ну, тут такі прически поздівалася. У Києві протягом 4 годин чаклувала майстер Таня над образом селяночки. Вечірній макіяж та вишукана зачіска, і дівчину просто не впізнати. Ой,
Нічого собі, який майкап. Я в шоці. Перший раз себе бачу такою. Прям як модель така була. Якби мої подруги мене побачили отак, в такому вигляді, з таким мейком, воно там би без матів точно не обійшлося. У мене для тебе ще один сюрприз. Ого! Це подарок від Кристини. Дякую дуже. І як я себе вже побачила в повному образі, там зачіска, мейк, платі, то така, йо-майо, Таня, та ти богиня прям. В абсолютно новому, розкішному образі Таня прямує на столичний бал-маскарад. Тут її зустрічає подруга панянки. Доброго вечора. Позвольте ваше пальто. Реально було, як в касті попелюшка, така приїхала, така вся нарядна. Привіт. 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 Це Таня. Я Юля. Дуже приємно. Дуже приємно тебе бачити, да? Ти коли-небудь була на такому бал-маскараді? Звичайно, ні. Я перший раз і на балу взагалі. Я думаю, тобі дуже подобається. Хотіла б подивитися. Да, давай посмотрим на це. Це мій один із самих любимих фільмів «Мері Поппінс». От я відірвалася. Така з бокалом шампанського там ходила. Блін, тільки принца не було. Ще б мені принца і все. Можна вас? Я не танцюю, я все кривую на компанії. Блін, принці там всі зайняті були. Все-таки таке життя мені сподобалось, незважаючи на такий рух, там насичені дні. Я буду старатися чимось зробити те, щоб, можливо, в майбутньому в мене хоча б було чимось схоже життя таке, як зараз є у Христини. А у селі Дубляни свято саме прийшло до панянки. А принесли його подружки Тані. Крістіна, я теж. Оленька. Крістіна. Так, ми подружки Тані. І сьогодні, так що давай переодівайся, ми їдемо на двіж. Вау! Якщо чесно, мені кажеться, тут народ відпочиває не дуже. Мені кажеться, тут такі от місцеві тусовки, дискотеки, які проходять в якомусь гантелі з якимись алкашами, з кучей матів. В общем, дуже грязно і совершенно не по мені. На перший погляд Христя складає враження, ну так, панянки, дівчини такої нестила. Розкажи тепер, як тобі ці три дня в нашому селі проводилося? Скажем так, не зовсім не було до по душі, це було ужасно мерзко, противно. Я вбирала я була в свинарнике, в коровнике. Я взагалі не розумію, як ви, дівчинки, можете займатися цим в селі. Так з дитинства так жили наші батьки і ми так живемо. Ну, дівчатки не дуже ухожені, такі вкуси у них, скажімо, не дуже. Боже, на Стані така прикольна дівка. Вона знає, так класно. Дякую. Ну що, бахнемо? Бахнемо. До зустріч. Ура! Ого, організували так організували. Це все наша західна щедрість. Круто. Буквально кілька шотів, і розмова в дівчаток зав'язалася дуже душевно. Нащо ти сюди приїхала? Нащо тобі то село треба було? Що ти тут побачила? Що змінилося в твоєму житті з цього? Я свою любиму роботу, свої любимі заняття ніколи в житті не хочу проміняти на те, чим я займалася вот ці три дні. Давайте вип'ям за те, що у кожного є своє місце в житті, кожен займається то, чим йому подобається. Давай. Ура! Нам
девчонками было очень весело, мы тусовались, музыка была классная, посередине стоял шест, на котором я, конечно же, покрутилась, повертелась. Потом я подрулила к мужику, потанцевала с мужиком, показали мы как надо. В общем, тусовка была очень классная и веселая. Я за неї не червоніла, вона була дуже прикольна дівка, взагалі з нею двіж суперська, все, взагалі було класно. Три дні чужого життя промайнули, мов, одна мить. Дівчата не встигли й оговтатись, як вже мусять повертатися до своїх буднів. Та спершу вони мають зустрітися тет-а-тет. Привіт! Таня! Крістіна! Дуже приємно! Я теж. Ну, я думала, що вона буде більш сільська, більш така схована, більш повненька, якщо чесно. А вона достатньо добре виглядить, навіть виглядить краще своїх подружок. Як ти? Як доїхала? Доїхала отлично, а время провела очень трудно. Важко? Що тобі не сподобалось? Багато чого. Лучше спросить, що мені сподобалось. А прийшла акуратна, мила дівчинка, без різного пафосу. Більше всього мені понравилася та тусовка в клубі з твоїми подружками. З коліжанками моїми. І як вони? Дівчинки веселі, класні, но... А що ти думаєш по поводу того, щоб вибратися із села? Звичайно, хочеться. За допомогою твого життя відчула на собі, як це жити в столиці чи великому місті. Дуже важко. Тут суєти багато, потрібно дуже багато працювати. Ну, звичайно, відпочинок тут теж шикарний, не те, що в нас, але зараз поки що можливості немає, і я привикла до такої тишини більше. Я зробила вивод, що, як для дівчинки, ну, це зовсім не підходяще заняття. Особливо, якщо ти стремишся совершенно яким-то другим висотам, ти живеш в другому уровні життя, тобі дуже трудно даються всі ці бытові проблеми. Зато будеш знати, що от все, в село я не вернусь, треба добивати з кращого, а то в селі буду. Вот, да. Это еще стимул добиваться мне еще больше, вот. Еще больше стараться, еще больше стремиться. И я маю стимул. Зато ми стимулами за ті три дні обмінялися. Може, ми ще встретимося где-нибудь в Америці з такими амбіціями. Так.